На Херсонщині п'ятикласник Андрій врятував свого 10-річного товариша, що провалився під кригу. Хлопці бавились на Каховському водосховищі, як раптом під ногами одного з них лід тріснув і малиш увовснув у крижану воду. Але Андрій, не вагаючись жодної секунди, кинувся на допомогу і врятував друга від смерті. 10-річний Артем ледь не втопився у цьому Каховському водосховищі. Хлопець разом з однокласником гуляв тонкою кригою і потім вирішив перевірити її на товщину. Артем пам'ятає той день до дрібниць. Зранку він із другом Андрієм пішов на водосховище. Хлопцям кортіло подивитись, де та ополонка, яку рубали на водохреще. Дорогою друзі весь час випробували товщину криги. Вона почала ламати льод, і я ударив сильно, і місце з куском впав. Андрій у цей час був попереду. Розповідає, раптом почув за спиною тріск. Слышу, там кабута льот сломався, такий слабий. Я вернувся, а Артем в воді вже лежить. Думав, що він шутит. Ну, він так же на верхушці води був. Тепло було, а потім вже стало холодно. Я не мог розмовляти, у мене як язик заблів. Андрій збагнув, самотужки товариш з води не вилізе. Тож упав на живіт, схопив Артема та щосили потягнув на поверхню. Я отак от підполз і його почав тягнути за руки. Мати Андрія Олена першою побачила мокрих та наляканих хлопців. Та у своїх пригодах вони зізналися лише наступного дня. Прийшли Артем, потім на наступний день. Говорить, там глибока була. Він говорить, я ногами дно не достав. Я рада була, що і ребенок, що Артем, що він здоровий, що витащили. Батько Андрійка сам професійний рятувальник. Сином, каже, пишається. Я горд за сина, що він завершив іменно мужський поступок. Не стал там снимать на видео, там, чтобы потом посмеяться, а именно не раздумывая подбежал, подал руку и как бы вытянул ребенка. У школі про рятівника Андрія Букіна дізнались лише нещодавно. Я трохи знепритомніла, коли почула цю звістку. А сьогодні до 5 Б з привітаннями та подарунками завітала ціла делегація справжніх рятувальників. Він не розгубився в першу чергу. Він діяв правильно, професійно, грамотно, протягнув і вчасно протягнув руку допомоги своєму товаришеві. Тримай від нас такий скромний подарунок. Ми будемо номінувати Андрійка на участь у нашій всеукраїнській акції «Герой рятувальник року». Втім, для самого Андрійка важливі не подарунки та нагороди. Головне, що його друг Артем живий та здоровий. Луїза Єрьоміна, Віталій Новак, програма «Вікна СТБ».